Всім привіт! Ми на каналі Load and Go. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про те, які грузи варто возити, які не варто возити. Можливо, ти новачок і ти ще того не розумієш. І тобі буде, в принципі, цікаво послухати, тому що інформація на 100% правдива. Ну, може не на 100%, але базуючись тільки на власному досвіді. Підписуйся, задавай питання, став лайки і коментуй. Середа. А це день для чого? Правильно, для взйобу фліт-менеджера на ярді. Єй! Класний водій, до речі. Працював вже з нами не один рік. Так вийшло, що пішов вчитися, щось йому не сподобалося. Запитався в нас одного дня, чи можливо таке, щоб поїхати трошки на нашому траці, на що ми, звичайно, що погодилися. Тому що, коли водій класний, казати, що ми не маємо трака чи щось, це нереально. Тому зразу постаралися, підметушилися, взяли трачок, щоб він не стояв, і хороших водіїв завжди треба брати до себе, неважливо що. Так, приїхали на ярд, декілька траків бачу, що стоїть, але це ненадовго. Тому що водії поїхали на вейкейшн, там один поїхав в Африку, другий ще кудись там поїхав. Темно, як в сраці, не можу сказати, кого би я в Америці. Зараз 6 ранку, дуже темно, прям ніч, дивіться. Коротше, не прикольно, але я все-таки вирішив познімати відос. Що ми робимо? Їду зараз, забираю Віталіка і їдемо в Чикаго бігати 10 кілометрів. Сука! Нахуя воно нам треба? Субота, ранок, краще би поспав, якщо чесно. Сімки моє. Але вже підписалися, то треба бігти. Точно якусь медальку ще получимо після цього всього. Уже 7 ранку, ви запитаєте, для чого воно нам? А ми запитаємо в свою чергу, для чого воно нам у вас. Дайте якусь відповідь, бо ми не знаємо, нахуя ви на це підписалися. Мані люди в суботу сплять ранку. Така собі погода, не льотна. Блять, холодно. Що, Андрюха, робиш тут? Хуйник займається. Так. Трачок гарний. Ми взяли його, коли він був з салону. Зараз ми до цього вернемося. Питання, яке ми сьогодні будемо трохи розглядати, це які види грузів ми б рекомендували возити, чому б ми їх рекомендували возити, які особливості тих грузів буде для новачків. По-перше, коли ти працюєш на драйвені, що, наприклад, робимо ми. Драйвен – це, мабуть, що один з найпростіших трейлерів, які є в цьому бізнесі. І тут великої ролі, які грузи ти возиш, в принципі, немає. Ти під'їжджаєш, відкриваєш двері, ставиш трейлер на дак і чекаєш, поки тебе загрузять. Коли тебе загрузили, ти від'їжджаєш, закриваєш двері, ставиш пломбу на трейлер і їдеш на доставку. Я б рекомендував водіям, яких немає досвіду, возити легкі грузи. Як показує практика, легкі грузи набагато легше возити, ти не маєш сильно напрягатися і, в принципі, все стабільно їдеш собі і нічого страшного в тому немає. Якщо ти везеш важкий груз, в тебе можуть бути проблеми, коли ти їдеш в горах або щось типу цього. Але якщо чесно, якщо в тебе новий трак, хороший трак, немає там багато проблем з ним, то тобі має бути реально все одно який груз. Я люблю ось це. Заказали, заплатили і йдемо хавати, а що робити? Посидимо, почекаємо, Поговоримо про грузи. поговоримо про грузи. Короче, давай поговоримо про грузи. Що по твоєму досвіду, який найгірший груз ти брав? Я знаю, який найгірший груз для драйвену. Я теж знаю, це мусор. Так. Найгірше це мусор, який тече, взагалі навіть не ресайклінг папір, а якийсь там метал, ще щось, який тече. Потім тобі не грузять цей трейлер, треба мити, можна і не відмити. Смердить, каву треба розсипати по цілому трейлері, щоб там запах забрати. Коротше, це дійсно фігня. А який найкращий груз? Найкращий груз це там, де коли була якась одна палета, 1000 миль за $6000, оце Да. найкраще. Типа, ну, наприклад, ми
колись возили, мали такі аккаунти, там пусті баночки, легенький груз. Він плотно заходить в трейлер, там не треба ніякий там аербек, подушок, нічого, там нічого не перевертається. Давай ще трошки розкажемо про оці мусорні грузи. Була така у нас ситуація, це зазвичай стається в суботу. Це, мабуть, що найгірший час, коли ти береш оцей мусор. От береш в п'ятницю мусор, в суботу робиш доставку, і так як диспетчер працює у п'ятницю, він уже наперед бере інші грузи. Тобто робить такий прибук. І були такі ситуації, коли в п'ятницю взяв це сміття, в суботу розгрузився, в суботу їдеш на пікап, приїжджаєш, а тобі кажуть, ми тебе не можемо загрузити, тому що трейлер воняє. Тоді вже весь план, рахуєш, збивається. То водій мав зробити і доставку в неділю забрати інший груз, і, коротше, біда виходить. Що, зараз будемо рвати просто всіх. Дивись, давай розкажу, що це таке. Це personal bag. Як все ідентично, як на Iron Man. Свій хлам скинув, закидаємо туди і йдемо бігати. Чуєш, який у тебе годинник? З чим ти бігаєш? Розкажи хоч людям, для чого ти це робиш? Я бігаю з Garmin, дивитися, як я вмираю, з якого пульсу мені приходить кришка. Годинник, він крутий, але він пульс дуже погано міряє. Але як мінімум класно трекає GPS. Ну, я маю на увазі твою локацію, скільки ти пробіг. Море бушує. Океан. Якраз тут і гуляли з Мартою. Ну все, 10К пробігли. Будемо брати медальки. О, тут? Будемо дивитися на сьогоднішній день в офісі. Нічого цікавого взагалі. В сейфті нікого нема, але нема. Алла поїхала в нас в суд по Zoom. Викликали в суд, а так як суд не в Іллінойсі, то ми їдемо до нашого адвоката. І Алла, як представниця компанії Load & Go, поїхала в офіс і там буде перед судом виступати. Good luck, Алла. До речі, відкрив я собі монобанк. Нафіга? Просто подивитися. Дуже цікаво було. І насправді офігенніший, офігенніший банк. User-friendly. Дуже юзер-френдлі. Прям дуже все просто, дуже легко. Андрій нам каву не зробив. Чи ж ти не поміняв ту штуку? Я і не роблю каву. А на що ти нажав на кнопку? Щоб воно прогрівалося. А, так? Ну, звісно. Ти не знав? Ні. У нас є водії мусульмани, то вони зазвичай не люблять возити, вони не то, що не люблять, вони не возять алкоголь. Якщо ти візьмеш їм якийсь там груз пива або навіть інколи пусті баночки без алкоголю всередині, але які призначені для алкоголю, вони можуть відказатися від цього і не повезуть той груз. Тому що може бути і порк, так само, якщо якась їда, така, що це свинина, свинина, то вони можуть також не взяти цей груз. Це такі ноутс для диспетчерів. В принципі, водії, диспетчера там з досвідом. Диспетчера з досвідом вони знають ці нюанси. А є ще, чіпси, які їздять через гори, не можна возити. Через те, що зависоко заїдеш, баночки до чіпсів полопають і І груз потім буде клейм, і компанія попаде на гроші. В принципі, часто брокера пояснюють, навіть дають дирекшн, куди їхати. Але якщо водій не подивився або диспетчер не доніс цю інформацію до водія, то грузу може прийти бахлі. Я один раз віз такий груз, забукав такий груз у Вашингтоні, і це був груз коноплі. Реально. То я ще тоді колись грузив маленький оцей бокс-трак, і вони мені давали спеціальні
роути, по яких можна було вести той груз. Вони казали, наприклад, заїдеш в Айдахо, там немає толерантності до коноплі. І ти не зможеш там якщо зупинять, тебе просто можуть навіть посадити. І вони мені прям цілий дірекшн прописали від Вашингтону, по-моєму, в Норс Каролайну, як їхати, по яких штатах. Коротше, було досить цікаво. Пам'ятаєте, я розказував вам про випадок, коли Віктор, наш один з водіїв, попав в аварію, там трошки заїхав, розбомбив свій трак. А я зараз вам покажу, що сталося з трейлером, бо якраз привезли цей трейлер і дуже хочу на нього глянути, познімати. Прикол в тому, що це був brand new трейлер, тобто тільки ми взяли його, він був новесенький. Так, ось він, як він виглядає. З цієї сторони виглядає чітко, все добре. Ага, а тут що? Тут теж все добре, нічого не погнуто, все добре, гарно. Ага, ось, де проблема, трошки погнувся. Ага, ось тут. Оце, коротше, все, що сталося. Коли трак зігнувся, він його ось тут чуть-чуть погнув. Ну тут на швидкість воно не впливає, але неприємно. Не так все погано, як було. Трак, мені здається, буде в тотал. Тому що там раму погнули, змістилось на декілька інчів, кабіна в ліву сторону, передок побитий. Не знаю, мені здається, що страховка повинна це списати як total loss, тобто, що ремонт вже не підлягає. Зазвичай, по моєму досвіду, якщо рама, щось стається з рамою, такі траки вже не відновлюють, не знаю. Але я впевнений, що є люди, які тим займаються, відновлюють і все добре, але я не знаю, як потім ці траки на дорозі. Давайте поговоримо про танкер ендорсмент грузи. Газмати, танкери. Є ще такі грузи, коли водій повинен мати спеціальні права. От прям реально спеціальні права. Тести повинен здати, небагато, але повинен. І інколи буває таке, що водій не має цього, диспетчер протупляє, бере ці грузи. Пікап він робить без проблем, приїжджає на делівері, а його питають права, і в нього цього немає, і просто не хочуть розгрузити. В тому випадку ми шукаємо водія, який має це все на своїх правах, і він має робити доставку. Дуже напряжно, тому провіряйте. Тут просто консилюємо груз, якщо ми там не загрузились. Що таке танкер ендорсмент? Це, коротше, щоб водій міг там рідину перевозити там в великих таких бочках чи ще щось. Ось такі потрібні навики їзди. Можна ще поговорити про воєнні бази. Це теж дозволено. Але особливість цих грузів, що на карті ти не бачиш, куди їхати. Ти просто приїжджаєш в якусь одну точку, водій приїжджає, в нього забирають всі його там телефон, можуть забрати, повністю все забирають. І він їде на загрузку, щоб він не мав можливості сфотографувати, що там відбувається. Ну, як воєнний об'єкт. Чи платять за такі грузи більше? Зовсім невідчутна різниця. Я би ще хотів поговорити про моменти, коли вас грузять і потрібно слідкувати за тим, як вас грузять. Дуже часто буває таке, що брокера кажуть, будь ласка, слідкуй за тим, скільки палет, наприклад, загрузили, або скільки там одиниць продукції, тому що часто буває таке, що приїжджаєш на доставку, на папірчику пише, що, наприклад, загрузили 10 одиниць, приїжджаєш, а там 9. І тоді брокер каже, ну, водій слідкував? Ми кажемо, слідкував, або кажемо, не слідкував. Брокер тоді каже, ну якщо не слідкував, то тепер це ваша проблема. І ти платиш, подаються клейми в таких випадках, і компанія, так як вона відповідає за ці перевезення, вона платить за ось цю одну одиницю. We all remember this. I mean, to get through today marking. Є ще така в США організація, називається FEM, так? Це державна організація. Наприклад, якісь стається проблема в країні, там якісь стихійне лихо, Урагани всякі. урагани, потопи. Вони виділяють гроші на штат чи на кудись там, щоб евакуйовувати цих людей. І коли це все відбувається, в тому штаті реально створюється великий дефіцит певної продукції. І в тому випадку платять нереальні гроші. Вони платять нереальні гроші брокерам.
А брокера вже, звісно, що на тому дуже багато заробляють, але все одно платять більше, ніж би зазвичай заплатили. Я пам'ятаю, колись в Техасі була така проблема, реально там якийсь сильний голольот був, щось там сніг випав, дуже погано все було, світла не було. І генератори возили з Чикаго на Х'юстон, 1000 миль платили по 6-7 тисяч доларів. Так. І це маркет тоді не був якийсь там шикарний, просто звичайний маркет, як, наприклад, сьогодні. З ремонту треба забрати 1-2 траки. Ще би ми мали якийсь один трейлер вроді в Айдахо забрати, правильно? Там, наскільки я знаю, що водій вже сьогодні буде виїжджати туди, в сторону Айдахо, і забирати один з наших трейлерів від овнера, який зламався, і ми, в принципі, не дуже хочемо його знімати гроші за той трейлер. Зробимо йому таку маленьку послугу, заберемо той трейлер, і коли він поремонтується, попробуємо йому підігнати назад той трейлер, щоб він, в принципі, не витрачав гроші на такі от штуки.